Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ото прочитав чергові новини і задумався над тим, як далеко б ми вже були, якби не було цього цирку, пише блогер Масон Лемберг. Якби офіцери не боялися, що їх посадять в тюрму за занадто велику ініціативу у знищенні окупантів, і вони будуть сидіти там без права застави, як Червінський, поки суспільство робить вигляди, що не бачить. Якби цирк не знищував військове виробництво руками відвертих тварин, не вривався на підприємства, що виробляють зброю, не фоткав там документацію, не вилучав клістрони, не проводив аудити через кошторисний прибуток, зупиняючи роботу і так далі. Просто, щоб люди, які виробляють зброю для армії, не боялися. Боялися щось робити, не переживали, що завтра до них прийдуть виродки і посадять їх в тюрму. Якби попукані клоуни замість світіння в телевізорах і прогнозів про рак Путіна займалися зрадниками хоча б на рівні звільнених територій, і тоді б не було трагедії з 52 жертвами в сільському кафе. І це тільки маленький шматочок про те, як цирк уродів впливає на те життя людей, знищення ворогів і так далі. А є ще фінансова складова з ігровими установками в літаках, телемарафони і фільмами про Поворознюка. Є ще корупційна, в рамках якої мільярдами крадуть на солдатських харчах. Є ще суспільна, а там повне розчарування і деградація. І можна багато що тут говорити. Але саме тут українці самі собі принесли таку ситуацію, коли замість того, щоб повірити в себе і в свої власні сили, якими ти і давав прочухатися уркам з боліт, вони створили культ золотого теляти з того, хто нічим, крім горя, біди, сліз і крові, цій країні не приносив. В той же час генерали між собою вирішили всі питання. Генштабу повністю весь під контролем Залужного. Політиків та військових, яких хилить до політиків, там немає. Раніше телеграм-канали повідомляли, що Сирський відмовив Єрмаку в посаді главкома, зазначаючи, що повністю поважає та працюватиме тільки із Залужним. Це рішення також підтримали інші генерали ніякої політики. Втім, до офіцерів відправили у відставку спільним рішенням генерала Залужного та Сирського. Хто бавиться в політику і доповідають кожен крок в офіс президента, не місце в штабі. Також головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний закликав політиків, які перебувають у тилових містах, не принижувати наших захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи у тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів. Залужний наголосив, що сили оборони України героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Про це знає світ. Звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.